Слава Господу, браття і сестри. Співала тим псалом, що за все тобі я дякую. Я думаю, що наше серце переповнене вдячністю Господу, що Господь зберіг наше життя, поміг до цього часу. Сьогодні ми маємо святковий день, євангельська подія, коли наш Господь Ісус Христос, будучи в людському тілі, взяв трьох учнів, пішов на гору, і там, коли молився, написано в Слові Божому, він преобразився. Лице його просіяло, одежі стали білі, учні, які спали, прокинулись, коли побачили цю славу Божу. І коли почули цей голос, що це син мій улюблений, його слухайте. Отець Небесний проговорив той час. Вони почули цей голос. Петро, знаходячись на тому місці, казав: «Добре нам тут будь». І хотілося йому перебувати і перебувати. Каже: «Зробимо три кущі, тобі одну, Мойсею, Ілії». Вже забув про себе, про своїх братів. Йому там було дуже добре, коли Господь преобразився. Хотілося б, щоб ми більше вникнули в цю подію. Сьогодні нам браття, я думаю, будуть читати про це, ми будемо роздумувати про це, згадувати цю славну подію. Хотілося б, щоб нам було тут добре, щоб нам преображатися в образ Ісуса Христа. Нехай Господь благословить і це зібрання. Кожного, хто буде участвувати, всіх нас, хто буде слухати Слово Боже, ми зараз перш за все предстанемо перед Господом і прославимо ім'я Господня за все. Друзі, скажемо слава Господу. Я хочу зразу звернутися до Слова Божого, прочитати цей центральний текст цього дня. Я візьму із Євангелії від Матвія, 17 розділу, цей уривок прочитаю. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх на самих на високу гору. І він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякались. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Такий текст, він, знаєте, так подібний тому, як цей хліб, коли положиш на стіл, і потім кожен з нього може брати якийсь кусок, скибку чи ще там. От. Так само і це. Тут багато в цьому тексті моментів таких є духовних. Звісно, це оповідання, те, що було фактично. Це не то, що там, знаєте, щось таке уявне чи видіння. От. Це фактично це відбувалося в той час. І Ісус Христос саме на цю гору зійшов і з учнями своїми. І там з'явилися йому Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. І так, розсуждаючи про ці моменти, я хочу, знаєте, таку думку зазначити, що Ісус і Мойсей, вони не вперше вже розмовляли. От. Це нам відомо Слово Божого. Колись був такий давній час, коли Господь заключав завіт із народом ізраїльським, коли давав їм закон. І Мойсей ходив на гору до Ісуса, там з ним бесідував теж. От. І ми про це читаємо в Слові Божому. Там було теж серйозно, набагато серйозніше, чим в цей час, коли учні прийшли. Учні, вони прийшли так, знаєте, гора та гора, вони її, можливо, там з місцевості висока гора, як це буває, її видно здалеку.
От, і вони бачать цю вершину, де ходять по землі ізраїльській. Ну, але одного разу Ісус направився саме туди піднятися. І вони прийшли там. Там було добре і до того. Там можна було лягти і поспати, відпочити після того підйому високого. Но коли явилася слава Господня, їм ще краще стало. Слава Богу, друзі. Воно так в нас буває. Ми тако йдемо на зібрання, ми розуміємо, що так добре прийти на зібрання, сісти. Ну, але коли являється слава Господня, то вже тут спати не виходить. От. Треба вже прокидатися. Олег сказав, побачили славу Господню і проснулися. Ну, звісно, я думаю, що вони проснулися і побачили тоді славу Господню. Більш так воно от, звучить. Але це все воно там відбувалося. От, читаємо про ту славу, яка була в часи Моїсея. Це книга Вихід, 24 розділ. Господня... 15 вірш, 24-й, 15 вірш. «Коли Моїсей піднявся на гору, її покрила хмара». От, теж подібно. Гора, піднятися треба, Моїсей пішов туди, а потім раз і слава Господня покрила. Вже ізраїльський народ, який стоїть при горі, він вже того Моїсея бачити перестав. От. «Господня слава огорнула гору Сінай». Хмара вкривала її 6 днів, а 7-го дня Господь із середини хмари покликав Моїсея. Вигляд Господньої слави в очах ізраїльтян був наче всепоглинаюче полум'я на вершині гори. Тож Моїсей увійшов у середину хмари і ступив на гору, пробув Моїсей на горі 40 днів та 40 ночей. От, оце ці події відбувалися, і... Коли Ісус уже був на землі, ця слава, вона була не фізична, це духовний стан. Її не можна, знаєте, споглядати, як в той час ми читаємо апостол Павло в Післанні до Коринфян, він там говорить про це детальніше, я теж до цього текста звернуся, от, про ці моменти, що минаюча слава, яка перебувала на Моїсеєві, но... Коли ми читаємо про Моїсея, то лице його сіяло, да, коли він сходив згори. Но коли Ісус преобразився, то навіть одежі стали його. Світлі, сяючі одежі, лице, все. Учні це побачили, попадали теж. Не могли дивитися. От. І ми читаємо в Післанні до римлян, Господь це дає уроки для нас, що ці всі події... Воно написано для нас, наставлення, щоб ми брали з цього приклад. І сьогодні, звичайно, сама головна задача не просто згадати ту подію, як це було з Ісусом і як там воно все, но взяти з того, як я до цього причетний, як я це сприймаю, як я цим підкріпляю свою душу. І ми читаємо в Післанні до римлян, що... 29-й, 8-й розділ, 29-й вірш. «Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб вони були подібні до образу його сина, аби йому бути первістком серед багатьох братів». От. Оце той стан, коли ми маємо таку надію, благодать Господню, що ми не просто, знаєте, призначені споглядати зі сторони, але ми маємо бути подібні до Ісуса Христа. Він наш один із нас, такий як ми його брати, коли ми це так віримо, коли ми так довіряємося Богу, Він дав цю задачу, щоб ми були подібні до Його образу Сина, до образу Сина Його. От. І тому ми бачимо в цьому, що Він наперед визначив для нас. Це не просто там про ці речі Господнього передбачення, це ми повинні розуміти і глибоко за це триматися. Господь наперед призначив нас бути подібними. Так само і наш духовний стан, він повинен в цьому світі сіяти. Ми за Ісуса читаємо, що поки я є в світі, я є світло для світу. Так він говорить. Но в той же час він для дітей своїх каже, ви світло для світу. От.
І ми розуміємо, що тут для нас теж велика відповідальність. Нам треба дивитися на Ісуса, начальника нашої віри, звершителя нашої віри, наслідувати Його, Його мову, поведінку, стиль життя і все це просто духом з Ним зливатися, єднатися. От. І ми, я вчора так, навіть не вчора, а це вночі просто було, і Господь дав таке понімання відносно цього дня, і це слово, де в 3 главі 2 післання до Коринфян, останній вірш 18-й, «Ми ж усі з відкритим лицем, мов у дзеркалі, оглядаємо славу Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Силою Господнього Духа, колись я досліджував цей текст, силою Господнього Духа, це не своїми зусиллями, але дивитися на Ісуса, і Господній Дух, Він буде нас в цьому направляти, вести, щоб ми перетворювалися. Сьогодні багатьох віруючих людей, можливо, ми по собі замічаємо те, що ми часом дивимося більше на світ цей, дивимося на окружаючих людей, от, які подають соблазн, і ми, знаєте, в чомусь увлікаємося, от, і в словах, і в одязі, і в житті, і в думках, в мисленні, ми починаємо мислити як люди світу цього. І, звичайно, преображення йде не в сторону того, щоб наше лице сяяло, але навпаки – в обратну сторону, потускніла слава, потускніло золото найлучше, Єремія пише. Як воно потускніло, як це могло статися? Це ж золото, це ж діти Божі, це ж слава Ісуса Христа перебуває і покриває. От. І ми бачимо, що відносно цього ще багато є праці, багато праці. Я хочу з цього слова, де в третій главі тут в Коринфян апостол говорить про те, не так давно Олег читав, про це з цієї глави брав, про служіння букви, служіння духу. Ми пам'ятаємо це слово, яке побуджувало нас до роздумів певних. І ми бачимо, що насправді слава та, яка Ісус несе, вона набагато більша від тієї слави, яке несе служіння Мойсея, чи будь-кого, яке представлене. От. Через те, що сьогодні він написано в післанні до євреїв, що він гідний більшої слави, чим Мойсей. Мойсей був вірний Господу. От. Але Ісус гідний більшої слави. І Він цю славу більшу нам дає. Що міг передати Мойсей для народу ізраїльського? Да, закон, да, це, ну вони боялися, просили, щоб він закривав своє лице. От, і ця слава минала. От. Але те, що минає, воно славне написано. А набагато більшим, 11-й вірш пише, є те, що постійно перебуває в славі. От. Оце серйозно. І ми так, знаєте, повинні за це розмірковувати. Апостол Павло до римлян пише постоянством в доброму ділі. Постоянством. Оце наша задача. Ну, часом ми в зібранні, ми можемо ще трохи часом хтось зібратися, але в той же момент ми хочемо віддихнути часом від Слова Божого, від зібрання. Просто віддихнути, воно нас буває томить. От, ми не можемо сконцентруватися. От, але Господь показує, що це постоянство. Це воно є набагато більшим. От. І як він тут пише, що служіння смерті, викарбоване буквами на камені, було таке славне, що сини ізраїльські не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння духа. Бо коли служіння осуду славне, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Але адже в цьому відношенні не прославилось прославне через надмірну славу. От. І сьогодні ми можемо про це розмірковувати. От. Що було закрито для народу ізраїльського, що відкрито для нас. Якраз ці думки тут в цій главі, вони розкриваються. В наступній главі апостол Павло якби викликає таке, щоб діти Божі, вони робили крок.
От, щоби, відрікшись таємних ганебних діл, не жили в лукавстві і не перекручували Слова Божого, а через виявлене істини доручали себе Богу кожному людському сумлінню. Да, люди будуть судити. От. І сумління – це серйозна річ, яку Бог дав і навіть людям, які Бога не знають. От. І апостол Павло говорить одну таку фразу: «Нащо мені бути судимим чужою совістю?» І можна задати питання, що це таке, що апостол так говорить? А він говорить це тому, що коли людина перестає зважати на совість, яку Бог дав, от, яку побуджує і часом вона судить, і він її пригнічує, тоді зі сторони може хтось прийти допомогти і підказувати. От. І апостол Павел каже: «Нащо мені бути судимим чужою совістю? Ні, в мене є своя совість». От. І ми сьогодні пристаємо перед Богом, і Дух Святий свідчить мені совість моя в Дусі Святому. От, серйозна річ. Це напряму кожний сьогодні може зійти на цю гору, може побувати в славі Господній. Сьогодні перед нами служіння Боже, служіння Слова, служіння молитви, служіння хвали і поклоніння. І тому ми, знаєте, не будемо як ізраїльські сини, які оцю черту, яка була проведена, і вони боялися, і Бог просто для них цю сказав черту провести. Но сьогодні Він дав нам право ступити за цю черту, зблизитися з Богом, війти в славу Божу, отримати благодать і прославляти вічне Його ім'я. Він достойний слави. Прославимо Господа, схилимося перед Ним. Амінь. Yeah.
Слава Богу! Дорогі друзі, брати та сестри, що ми сьогодні цей день, де ми відмічаємо цю подію, яка в свій час відбулася з нашим Господом, з нашим Спасителем Ісусом Христом. Як браття зазначали, що люди сьогодні, знаєте, по-різному кажуть «Спаса». Я так сьогодні тут, будучи тут, бачу, люди йдуть з кошиками, так як в свій час на Пасху я бачив, люди йдуть кошиками. Ось і навіть якось вчора сусідка підійшла до мене і каже: «Микола, йди, піди, будь ласка, до Богдана, попроси яблук, не яблук, а грушок, бо я хочу піти до церкви і посвятити». А я кажу: «Знаєш що, піди сама і попроси, що я буду просити». І сьогодні навіть брат дзвонив, каже: «Микола, а чого яблука святять?» Я кажу: «Чого? Хай спитають у той, хто буде святить, хай спитають, чого святять, друзі». Але ми знаємо, що коли ми будемо їсти, то ми що? Молимося. Правда? Дякуємо Бога. І написано, що піща освящається Словом Божим і чим? І молитвою. Правда, друзі? І слава Богу, що ми знаємо, як це робити. Браття, знаєте, читали з Євангелія від Матвія, від Луки, а я прочитаю цю подію від Марка. Марка, 9 розділ, 2 вірша. А через 6 днів Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна і вів їх самих на гору високу і преобразився перед ними. І одежа його стала блискуча і біла, як сніг, така, що на землі жоден білильник не може вибілити. І з'явились їм Ілля і Моїсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Поставимо три намети, тобі один, Моїсеєві один і один Іллі». Бо не знав, що казати, тому що вони були перелякані. І надійшла хмара і заслонила їх, і з хмари почувся голос: «Це син мій улюблений, його слухайте». Ось я хочу, друзі, зупинитися на цих словах. «Це син мій улюблений, його що? Слухайте, друзі». Голос, який вказав на Сина Божого, на Спасителя Ісуса Христа. Це вже вдруге. Я не знаю, чи присутствували учні. Ні, мабуть, не присутствували учні. Перед хрещенням, коли Ісус Христос приймав що? Хрещення. Я нагадаю це місце Писання теж, друзі. Не буду все читати, тому що час іде. Читаю Євангелія від Матвія, 3 розділ, 16 вірша, читаю нижче. «І охрестившись, Ісус зараз же вийшов із води, і ось відкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, що спускався, як голуб, і злинув на нього. І голос з неба промовив: це син мій улюблений, котрого я вподобав». Як ви думаєте, цей голос лунав до Ісуса Христа? До людей. До людей. Я не знаю, чи учні, чи Петро був на цьому хрещенні. Як ви, браття? Був, мабуть, не було Петра. Не знаю, не написано. Мабуть, не було, правда? Не було, друзі. Тому що в свій час Ісус Христос задав таке питання. Я нагадаю, це місце Священного Писання, друзі. Нагадаю, де Євангеліст Матвій записав таку цікаву історію. Євангеліст Матвія, 16 розділу. «І прийшовши в країни Кесарії Філіпу, Ісус запитав учнів своїх: за кого люди вважають мене сина людського?» І сьогодні важливо кожному з нас
За кого? Кожен з нас вважає Ісуса Христа, правда? Сьогодні люди кажуть, що да, Ісус Христос – Син Божий, але не є ким. Особисто тій людині не є Спасителем, правда? Не є Спасителем, друзі. А як важно, правда? І ось читаю далі. І вони відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію, або за одного з пророків. Він тоді запитав їх, а ви за кого вважаєте мене? Симон Петро сказав у відповідь, ти Христос, Син Бога Живого. Ти, каже Христос, Син Бога Живого. Друзі, а чого так сказав Петро, що й вказав Син Бога Живого? Тому що є боги ще мертві. Правда? І Христос, Петро вказав, ти Христос, Син чи Бога Живого. І далі. Тоді Ісус сказав йому відповідь, блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не плоть і кров відкрили це тобі, а Отець мій Небесний. Слава Богу, друзі. Не плоть і кров відкрили тобі про це, а Отець Небесний. І сьогодні стоїть питання, чи ми сьогодні, чи люди сьогодні вважають Сина Божого, що Він є Син Божий, правда? Каже, не про плоть і кров відкрили тобі. Знаєте, коли вернуся назад, Євангеліє від Матвія з 13 розділу, нагадаю такі слова, з 53 верша читаю. І коли Ісус закінчив ці притчі, пішов звідти. І прийшовши в свою батьківщину, навчав їх у синагозі. Так, що вони дивувались і казали, звідки в нього така мудрість і сила? Дивувались люди. Навіть в свій час ми знаємо, що Іван Хреститель, будучи в темниці, посилає, правда? Учнів і каже, ти лі той, який, котрий должен прийти, чи чекати нам іншого, правда? Христос нічого не сказав. Казав тільки, скажіть Іванові, що ви бачили. А вони багато бачили. Бачили чуда. Які свершив Ісус Христос. Які людина не може цього що зробити. Будете тільки що? Сином Божим, правда? Сином Божим. Друзі. І ось читаю я далі. І що тут говорить? Хіба він не син Теслера? Люди, хіба не його мати зветься Марія? І брати його Яків, Йосів, Симон та Юда. І сестри його, хіба не всі з нами, звідки ж нього все це. Люди дивувалися. Брати, Ісусові що не вірили, хоча кажуть, що це не рідні. Ні, це рідні. Рідні Ісусові сестри і брати, які в свій час не вірили, що Він є Син Божий. Друзі, а особисто, чи він є Спасителем моїм? Чи є сьогодні вашим Спасителем, правда? І знаєте, друзі, прийшла мені на думку місце Писання, тільки тут сидячи. І коли, знаєте, Ісус Христос стояв перед пересвященника і пересвященник запитав, ти син благословенного? А що Христос сказав? Ти сказав. Ти сказав. І що пересвященник сказав? Він що? Богохульствує. І розідрав що? Одежі. Богохульствує.
І каже, достойний кого? Смерті. Що він син Божий. Духовенство Ізраїля, духовенство Єрусалима, що зробило? Достоїн смерті. Вважає себе равним Богові. І коли, знаєте, Пілат написав, Ісус Назарей, цар іудейський, вони кажуть, що ж ти написав? Що ж ти написав? Він каже, що написав, ти написав. Ось була, друзі, вина нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа, який йому пред'явили духовенство Ізраїля, пересвященники. Він богохульствує. Він достойний що? Смерті. І пам'ятаєте, є таке місце Писання, де, по-моєму, пересвященник Анна сказав такі слова, що краще нехай один чоловік помре, нежели весь народ, будучи на той год ким? Первосвященником, друзі. Не сказавши від себе. Друзі, Ісус Христос пішов за нас, ми знаємо. За мої, за наші гріхи. На той Голгофський хрест. Але священство пред'явило йому вину. Богохульствує. Хоча голос Отця звучав. Це син мій улюблений. Його слухайте, друзі. Ми бачимо, коли читаємо, ми бачимо, коли було хрещення, бачимо Сина Божого Ісуса Христа, голуб. Дух Святий видів голуба і голос Отця, який вказував на свого Сина, на нашого Господа, на нашого Спасителя Ісуса Христа, про якого написано, що нема іншого імені під небом, даного людям, належить собі спастись. І ніхто не може прийти до Отця, як тільки через кого? Через мене. Так сказав наш Господь. Так сказав Спаситель Ісус Христос. Друзі, Ізраїль, знаєте, я так думаю, чи Ізраїль, коли навернеться до Бога, йому треба пізнати нашого Господа. Тільки через Ісуса Христа. Тому що до Отця ніхто не приходить. Я тільки через мене. Це слова Ісуса Христа. Нашого Господа. Нашого Спасителя. Про якого Слово Боже говорить, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Який в свій час, де ми святкуємо, преобразився. Вже тут на землі, як брат перед початком читав, правда, він покинув в свій час таку славу. Покинув це все і прийшов на землю. Для того, щоб дати нам життя і дати що? З подостатком, друзі. Подостатком, друзі. І сьогодні від кожного з нас залежить, чи ми є сьогодні діти Його, чи ми є сьогодні синами і дочками. Псалом ми співали, з того часу я Його син. З якого часу?
З якого часу ми є діти нашого Господа? Коли ми що? Покаялись. Коли ми визнали Ісуса Христа за особистого Спасителя. Коли ми вступили в заповідь через святе водне хрещення. Коли ми отримали дар Святого Духа. Коли ми є водімі. Духом Святим. Ми є синами і дочками, друзі. Хай Бог допоможе і благословить, щоб це звання бути дитиною, не проміняти в цьому світі ні за що. Друзі, я нагадаю ще слова Євангелія, не Євангелія, а Откровення Івана Богослова. Такі слова, де мені положились на серці, це з першого розділу, читаю. Тринадцятого верша. І я оглянувся, щоб побачити, хто говорив зі мною. І оглянувшись, я побачив 7 золотих світильників. А посеред 7 світильників, подібного до Сина Людського, одягненого в довгу одежу і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся були білі, як вовна, як сніг, а очі його, як полум'я вогняне, а ноги його, як мідь. Ніби в печі розпалена, а голос його, як шум вод багатьох. Так бачив Іван, будучи на острові Патмос, друзі, в засланні. За що він був в засланні? За Слово. За Слово Боже. Як часто люди, браття наші, сестри, за Слово Боже були де? Були лишені свободи. Але одна стаття конкретно не вказувала, що вони були судімі за що? За Слово Боже. Так як в свій час і Пілат написав, це Ісус Назарей, цар Іудейський, це політичне пред'явлення. А пресвященники осудили, що він є Сином Божим. Почитав ранний Бог, богохульствує, повинен що? Умерти. Умерти. Друзі, і Христос умер. Але умер за нас. За нас, друзі. За мене, за тебе. І ось Іван бачив, і він мав у правиці свої 7 зір, а з уст його виходив гострий до обох боків меч, а лице його, як сонце, сяюче в силі своїй. Ось такий Господь, маючи владу на землі, таку славу. А прийшов на землю для того, щоб йому плювали, били і розп'яли на хресті, на позорному хресті. Друзі, а виною цього? А виною цього ще мої і ваші гріхи, друзі? Де той псалом? Це не гвозді тримали його на хресті. Ні, друзі, не гвозді. Недаром Христос сказав. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, даби всякий віруючий в нього не загинув. А що? Мав життя вічне. Щоб примирити. Примирити нас з Богом.
через страждання Сина нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Іван казав, агнець Божий, який бере гріх світу на себе, агнець. Христос зайняв місце того пасхального ягняти. Зайняв. І вмер за мої і твої гріхи. І воскрес. І ось явився Іоаннові такий слави. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене праву руку свою і сказав мені, не бійся, я перший і останній, я живий і був мертвий, і ось живий навіки вічний, амінь, і маю ключі пекла і смерті. Алілуя! Сьогодні багато людей, як брат колись проповідав, я маю ключі від машини, брат. Я маю теж ключі. Я до молитви вдома маю ключі. Навіть ні пекла і смерті нема. Ключі маю для спасіння ключ. Є чи нема? Є. Зараз Петру Христос вручив. Я даю тобі ключі Царства Небесного. Друзі. Я колись, як тоді в армії я був кладовщиком на складі авіаційно-технічного мужництва, і знаєте, всі офіцери, солдати хотіли мати зі мною що? Знайомство. Друзі. А тут, друзі, а тут ключі ада і пекла. Смерті. Хіба не варто, друзі, поклонятися? Не варто служити такому Богові, такому Господу, Спасителю Ісусу Христу. І це звання, знаєте, сина і дочки, щоб нам не проміняти ні за що. За прелісті цього світу. А Христос помер. Що Він був хто? Сином Божим. Його розп'яли, його казнили, друзі. Хай Бог благословить, допоможе, друзі, кожному з нас оце звання пронести до кінця і бути вірним для нашого Господа, для нашого Спасителя, Ісуса Христа, про якого Слово Боже говорить, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Співаймо пісню всі для слави Бога, хай вона від серця в небо попливе. В ньому наша сила і наша перемога, тільки ми для нього в світі цим живем. Лише наша пісня, наша радість найбадьора, лише наша пісня, радість найбадьора, до небес благий, без на сонце сяйний край. Він одну родину
Дорогие братья и сестры, скажем слава Господу, потому что Он ее достоин, этой славы. Сегодня, конечно же, много информации звучало в проповедях. И, конечно же, я понимаю, что последнему проповеднику его не так максимально слушают. Я всегда это понимаю, любой бы, кто не проповедовал, когда он проповедует последний, потому что первых проповедников их слушают, потому что мы пришли, мы настроены. И когда у нас есть много информации, которую мы думаем, сидим, перевариваем, что-то нас коснулось внутри, мы как-то боремся с собой внутри, может быть, нас где-то Бог обличил, и мы пытаемся себя, знаете, переломать с какими-то вещами или пойти попросить прощения. Конечно же, мы заняты всегда мыслями. И я хотел бы, чтобы мы сегодня вот все то, чтобы звучало к нашему сердцу, я верю, что Бог по-особенному каждому обращался. Будь то проповедь, может быть, одна, но какая-то мысль из нее именно для твоей и моей жизни. И по-особенному обращается к каждому и говорит. Знаете, размышляя об этих учениках, которые пошли с Иисусом на эту гору. Представьте себе Израиль, там не холодно. Кто был, знает. Там не так уж холодно. И эти ученики с Иисусом, он говорит им, пошли со мной. И вот они пошли на гору. Поднимаются они на гору. На гору легко подниматься. Кто знает, вот в Украине хотя бы поднимались на гору. Ну и в жару. Я думаю, что нелегко. Вот они поднимаются с Иисусом на гору. Думаю, что идти там по всякой траве, сорнякам там, или что там росло, или это каменистая была почва, эта гора. И вот им было нелегко. Это они пришли, они устали. Они, конечно же, у них нету сил, они изнеможены, потому что это гора, это не просто до молитвенного дома, тут иногда кто-то доходит, там, может, два, больше километра, пять идет, и уже так хочется присесть. Но они шли, и неизвестно, в какую пору там Иисус их поднял. И вот они пришли туда, уставшие, и там написано было, что они были отягощены сном, им хотелось спать. Ну, устали, может быть, перед этим у них было так много насыщенных таких служений, которых они служили. И не думали, наверное, что увидят такую картину прекрасную. Эта картина потом будет звучать 2000 лет, проповедовать о ней, будет целый праздник отделенный, целое свято отделено для того, чтобы святковать это событие. Я думаю, что они об этом не думали, что так произойдет. И вот представьте себе, они такие сонные, засыпают, и вдруг происходит что-то необычное, чего они раньше не видели. Вживую не видели Моисея, Илью, перед ними появляются эти два человека. И, конечно же, там написано, Марка 9 глава 6 стих, что они
Петр, а может построим здесь две кущи, потому что как бы спросонья, знаете, проснулись, не знаю, что сказать, что давай кущи построим. Нам здесь хорошо, давай кущи построим. И там написано в 6 стихе, можете открыть, в 6 стихе написано, что они были напуганы. Они были переляканы от увиденного. Они испугались. У них пришел страх, они были в испуге, они не знали, что делать. Рассказываю одну историю. Мы однажды были на одной конференции, и проповедник проповедовал, и брат возле меня, ну, уже так хотел спать, и когда мы стали на молитву, он заснул. Он заснул, возле меня на коленях молились, это удобно для тех, кто хочет спать, на коленях молиться. И вот он заснул. И в этот момент как раз начал пророк пророчествовать, а он сидел возле нас. И перед ним начинает громко пророчествовать. И представьте себе, он спал, и в этот момент начинает звучать пророчество. И он просто так испугался, я просто увидел его лицо испуганное, такое, знаете, аж дрожать начал от всего происходящего. Я примерно понимаю, что, ну, знаете, как можно было, ну, переживание Петра или его состояние. Иногда мы можем, знаете, читать историю, они говорят, но если мы ее не переживем, не подумаем, не переосмыслим, мы так близко ее не примем. Я хочу сегодня вообще говорить на тему страха. Хочу говорить о том, насколько страх в последнее время, хотя печально это говорить, происходит между христианами. Когда христиане начинают бояться о тех событий, которые сегодня происходят вокруг нас. Я уверен и с уверенностью скажу, что мы живем во время последнего времени. Мы живем во время последнего времени. Когда что-то вокруг нас происходит, прилив информации, которые мы сегодня имеем вокруг нас, он настолько порой давит нас. Давит нас, и порой наши мысли загоняют нас то, когда человек, знаете, вот он верит в Бога, все, и приходят ситуации какие-то в жизни. Одна информация, другая, человек еще ничего не произошло, а он уже начинает бояться. В его сердце начинает паника, страх. И когда этот страх начинает владеть человеком на определенном этапе жизни, у человека пропадает вера. Пропадает вера, человек опускает руки. И человек с таким, знаете, имеющий знания, переживший какую-то благодать в жизни, но где-то страх сломал человека, он уже такой, знаете, как теплый. Теплый христианин, который знает, как молиться, может красиво молиться, даже проповедовать, может говорить правильные вещи, но внутри он будет далеко от Бога. Я хочу говорить на тему страха. Страх – это внутреннее состояние, обусловленное грозящими реальными или предполагаемыми бедствиями. С точки зрения психологии считается отрицательно окрашенный эмоциональный процесс. Я хочу говорить сегодня о том, недавно мы были у моих родителей дома в гостях, и моя мама говорила с одной женщиной, они лежали вместе в больнице, там период времени, ей делали операцию, и она говорила с этой женщиной, с которой лежала вместе в палате. Я услышал этот разговор, потому что он был по громкой связи, она сидела на кухне. Я услышал этот разговор о том, что эта женщина начала говорить, что вот, она неверующий человек, вот я боюсь о том, что происходит. Я хочу сделать прививку себе, мне страшно, что будет, я боюсь заболеть. Я боюсь о том, что дальше грозят еще страшнее, страшнее, страшнее. И вот я уже записалась там на прививку, все. Я сейчас не о прививках или вообще не об этом. И знаете, я услышал о том, что человек в страхе. Почему? Потому что он слышит какую-то информацию. Поймите, что людям 20 лет, жившим назад, за день, они не знают, за сколько лет могли услышать столько информации и новостей, сколько мы сейчас можем услышать просто за день, за час. Этот прилив информации влияет на нас мозг. Это все влияет на наше положение, на наше сердце, на наши переживания. Это все влияет на нас и наталкивает нас порой на неправильные вещи. Страх, это мое определение, страх – это вера в то, чего нету. Иногда люди придумывают себе что-то, и вот они уже боятся, а его не существует. Страх – это вера в того, чего нету.
Иногда человек себе настроит, будь то какая-то ситуация, либо на работе, либо происходящее еще где-то, и человек уже себе настроит, надумает, кучу всего переживает, боится, а его вообще нету. К этому моменту даже не подошло, и ситуации этой не было. И человек уже боится и переживает, и с ним происходит что-то неправильное. Все люди как или иначе переживали в жизни страх. Мы с вами можем переживать. И есть, знаете, есть полезный страх, Божий страх, уберегающий нас от опасности. Но есть, часто мы сталкиваемся со страхом, который манипулирует нами, заставляя принимать неправильные решения. Поймите, что вообще тема, можно говорить о страхе общему, но это огромная тема, там есть много разных направлений. Я хочу говорить именно о страхе, который нам сегодня может посылать дьявол. И мы, как верующие люди, знающие Бога, любящие Бога, боимся о том, что придет, о том, что случится, о том, что будет или о том, что есть. Мы начинаем переживать и бояться. Знаете, есть целые семинары для руководителей, для того, чтобы они научились управлять людьми именно страхом. Целые семинары, там просто множество уроков именно для того, чтобы человек, руководитель, мог управлять своей компанией или подвластными людьми, именно владея страхом. Поймите, что мир и дьявол, он очень хочет сегодня испугать христианина, напугать его, свести с правильной дороги. Братья и сестры, когда последнее время в сети интернета, просто по вайберам там или по всяким другим сетям, что касается христиан, куча всего, что приходит, там происходит огни, пожары, наводнения, вакцинация, чипизация, не знаю, куча всего. Я видел многих христиан, которые в страхе находятся от происходящего и задают себе вопрос, что же будет, что же произойдет, как оно будет и все подобное. Поймите, что это не тот страх, который нам сегодня дает Господь. Это не просто физический страх, но это страх от дьявола, который хочет сегодня нас разбить. Который сегодня хочет нас не верить. Который сегодня хочет, чтобы мы опустили свои руки. И своими силами, надеясь на себя, старались что-то сделать или просто осуетиться, постоянно за это думать, переживать. 1 Иоанна 4 глава 18 стих. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх. Мы знаем, что такое любовь. Бог есть любовь. И что совершенная любовь, когда она пребывает, Бог в нашей жизни, она способна изгнать всякий страх. Нет страху в нашей жизни, если в нашей жизни есть Бог. Потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен любви. Мы все понимаем, когда ты переживаешь чувство страха в жизни, ты мучаешься. Написано, в страхе есть мучение. Ты мучаешься. Тебе тяжело, ты не можешь спать. Ты думаешь об этом. Мало того, что ты переносишь эту информацию дальше. И этот, знаете, этот негатив, этот страх переносишь на другого человека, и тот человек тоже в панике. Вроде бы это просто информация, но значит, она однажды посеянная, она будет владеть нами. Мы будем об этом думать. Причина, порождающая страх. Нам страшно, когда нам лгут. Нам страшно, когда у нас есть искушение лгать. Когда перед, знаете, будь то какая ситуация в жизни, и вот тебе надо, ну не знаю, я помню перед родителями, от себя, я, конечно же, за это покаялся, когда-то ты идешь домой, убежал где-то там, родители не разрешили. И вот тебе надо сказать, где ты был. Ты уже придумал, где ты был, хотя ты там не был. Придумал, как обойти это все. Идешь перед и боишься, чтобы поверили в твою ложь. Ну, и мне страшно, потому что мне придется лгать. Ну, это моя вот ситуация детская какая-то. Я примерно показываю, хочу показать, что вот есть разные моменты в нашей жизни. Где-то нам приходится соврать. И у нас есть искушение для этого соврать, и человек начинает бояться, переживать, или нас обманули, нам налгали, что сказали какую-то информацию, которая нас натолкнула на страх,
И вот ты ходишь, ты боишься, ты думаешь про это. Нам страшно, когда несправедлива к нам жизнь. Страшно, когда нам некому доверять. Так много вещей, которые могут сегодня нас привести к страху. Но одно меня, знаете, пугает, когда мы христиане, знающие Бога, читающие Библию, знающие ее, поддаемся на этот страх. Отдаем себя. Даем возможность, чтобы страх нами владычествовал. Даем возможность, чтобы страх управлял нами. И это очень печально. Потому что это отделяет нас от Бога. Когда мы принимаем страх, который нам посылает дьявол. И знаете, когда он послал одно, он будет остальное посылать с разных источников. Ты, может быть, даже не смотришь интернет. Все, я отказался уже. Все, я не буду. Я не буду читать новости, которые мной порой начинают управлять. Я начинаю бояться. Послал от людей, пришел какой-то человек и сказал, ты знаешь, а там такое случилось, а там вот это, и все. И ты уже весь в панике, и думаешь, тут отказался от одного, пришло другое. И весь в панике, и Бог отделяется как бы с твоей жизни. Страх, о котором я говорю, он есть не от Бога, а от дьявола. Нам приходится выбирать, бояться или доверять Богу. И ученики Иисуса оказались в шторме. Помните ситуацию, когда они плыли на лодке? Произошел шторм, лодку начало качать, брызгают волны, заливают лодку, вычерпывают эту воду. Паника. Кто был когда-то в море, в океане, в шторме, не знаю, на корабле, тот немножко может понять. Но это не просто на столке в лодке плавать, когда с нее кто-то прыгает. Но это реальный шторм, и люди понимают, что сейчас произойдет кораблекрушение, они все утонут. Их объял страх. Они испугались. Они испугались за свою жизнь. И смотрите, что происходит. Иисус, которого они каждый день проводят с Ним. Иисус, которого видит, что творит чудеса. Мертвых воскрешает. Дает людям еду. Просто с каких-то пару хлебов и пару рыбок. Накармливают 1000 людей. Иисус, который сделал чудеса для их жизни. Спит там, в этой лодке. Но страх, он берет над ими власть. И мне нравятся слова Иисуса, к которыми он обратился, когда они его разбудили. Он проснулся, поговорил с погодой, сказал, она умолкла, все нормально, тишина настала. И он обратился к ним словами. Что вы боязливы? Как? У вас нет веры? Страх – это противоположность веры. Страх – это противоположность веры. Потому что когда я знаю, что мой Бог может сделать все, когда я понимаю, что приди завтра чипизация, приди завтра какая ситуация, Бог мой, которого я люблю, в которого я верю, которым я живу, которого я верю уже на протяжении 30, 40, 80 лет, Бог, которого я люблю, Он даст мне возможность прожить, Он даст мне возможность пройти, Он проведет меня своей дорогой, своим путем. Ну нет, я сегодня вижу эти волны, которые бушуют, вижу эти волны, которые накрывают наш корабль, я начинаю переживать, я начинаю паниковать, я начинаю будить небеса, Иисус, проснись, Иисус, дай, чтобы все было нормально, хорошо, смотри, что происходит, всех уже вакцинируют, уже нельзя там в Одесскую Раду просто прийти, потому что если ты не вакцинированный, куча всего подобного. Я не об вакцинации, я говорю об информации, которая приходит в наше сердце, и мы начинаем переживать за эти волны, когда ученики видели, что Иисус спит. Можно было сказать, да мы с Иисусом, мы не можем утонуть, мы не можем пропасть, мы не исчезнем, потому что Он с нами. Но если в моей жизни нет веры, то что Он со мною, пропаду, исчезну. Меня не станет, утону в этом море, утону в этой информации, которая сегодня на меня налетает. Другими словами, Иисус говорит к ним, вы принимаете решение, исходя не из веры, а из страха. Вы недостаточно видели чудес, которые с вами происходили. Дорогие братья и сестры, вы знаете свою жизнь, и тем более те люди, которые так много лет прожили. Может быть, вы начинали жить в семье, у вас не было, знаете, достатка, у вас начали появляться дети, но вы сегодня можете видеть результат в своих семьях.
То, что вы имеете, те благословения, которые имеете, вы помните чудеса, которые Бог являл в вашей жизни, исцеление ваших детей, может быть, исцеление от каких-то болезней, может быть, когда у вас не было денег на хлеб, Бог, который вам давал и благословлял вас. Неужели этот Бог, которого мы любим, видели чудеса, не сможет быть с нами? Неужели этот Бог, который сегодня и вчера давал нам, неужели не Он даст после? Конечно же, даст. Но сегодня ли я нахожусь с этим Богом? Верю ли я в этого Бога, моего Бога? Или все-таки информация и страх накрывает мою жизнь и отдаляет от Бога, от Иисуса Христа? Я хочу привести вам маленький пример информации. Недавно мы летели в самолете с моей женой, дочкой. И знаете, я заметил такую... состояние, кто летал в самолетах, знает, когда ты влетаешь в зону турбулентности, там происходит так, начинает трясти самолет, попадаешь в такие воздушные ямы, и как бы неприятная ситуация. И я сижу в своем кресле, наблюдая за своей доченькой. Вообще, ей не страшно, она сидит, даже не реагирует на эту ситуацию. Я сижу, и меня где-то уже берет страх, потому что я знаю, что самолеты падали, я знаю, что происходили... крушение по разным ситуациям, и я начинаю в себе бояться, я смотрю на нее, она сидит, с ней нормально все, и я просто анализирую ситуацию, у нее нету этой информации, она этого не знает, что самолеты падали, она не знает то, что, она, у нее нет этой информации, а у меня она есть, потому что однажды я ее услышал, однажды я ее принял, однажды она осталась во мне. И я начинаю переживать, паниковать. Иногда в нашей жизни ничего еще не произошло. Но эта информация начинает на нас влиять. И мы начинаем бояться. Начинаем пугаться. Если страх овладевает нами, то это недоверие к Богу. Ты начинаешь, если страх овладевает тобой, ты начинаешь в какой-то мере, может быть, не показывая, может, явно этого не говоря, но ты начинаешь не доверять Богу. Поймите, что очень важно в нашей христианской жизни – это полное доверие Богу. Полное доверие во всех сферах нашей жизни. Во всех. Бог над всем. Бог управляет моей жизнью. Бог ведет меня. И я верю, что Он приведет туда, куда нужно. Но когда страх начинает управлять мной, я начинаю отделяться от Бога. Я перестаю Ему доверять. Когда волны начинают захлестывать мою лодку, мы сами можем придумать себе проблему и пытаться ее решать. Мы иногда можем в своей жизни придумать, ее еще нету, а мы уже себе ее придумали и начинаем как-то ее решать себе, все бояться и всего подобные вещи. Мы должны ставить контроль всякой информации, которая приходит в наш разум, которую мы видим глазами, слышим ушами, которую нам переносят своим языком. Мы должны ставить контроль. Мы должны ставить фильтр. Библия говорит, что храни сердце свое. Храни от информации, которая может прийти в него. Потому что она может войти и разрушить все то, что строилось годами. Разрушить просто одной информацией, которую ты примешь, и она начнет тобой владеть. Это видео, радио, интернет, газеты. В страхе есть мучение. Потому что, когда мы принимаем это все и начинаем бояться от просто какого-то видео, что-то с нами происходит, мы начинаем, не знаю что, да, это хорошо, когда мы видим и понимаем, что так написано в Библии. Это укрепляется верой. Бог так сказал, что так будет. И это добавляет мне веру о том, что Библия правдива, о том, что так говорил Бог. И это сейчас сбывается, но ни в коем случае, что, ой, что же происходит, ой, как же оно будет, и ты эту информацию дальше не несешь, и люди начинают переживать, бояться, и с ними что-то начинает происходить. Дорогие братья и сестры, очень важно, и хочу сегодня это сказать, Римлянам 8 глава, 38-39 стих. «Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высоты, ни глубины, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе, Господе нашим. Если я люблю своего Бога,
Если я пребываю в этой любви Божией, то никакая другая тварь, никакое будущее не сможет меня отлучить от Бога. Ничто. Но только я. Я сам. В этом тексте так написано. Знаете, мы все прочитали, что можно отлучить. Ничто. Но только я сам себя могу отлучить от этой любви. Только я могу от нее отойти. Только я могу начать бояться, страшиться и отойти от той любви Божией, которую Бог нам дает. Я хочу сказать, поймите, что это вся информация, которую мы в данный момент получаем, она на нас плохо влияет. Братья и сестры, читайте Библию, молитесь, проводите время с Богом. Поверьте, когда придет какая-то ситуация критическая, Бог скажет тебе в твоей тайной комнате, что сделать, как пойти или как поступить, когда ты будешь пребывать в Его любви. И ничто не сможет тебя отлучить от этой любви. Во втором Тимофея 1 главе 7 стихом написано, что Бог нам дал духа небоязни. Бог нам дал духа небоязни, чтобы мы не боялись. Но мы пребывали в Божьей любви, и у нас не был страх дьявольский, но был страх Божий. Страх Божий, который будет нас направлять по жизни и вести нас к правильному финишу. Я хочу сейчас помолиться вместе с вами. Я хочу, чтобы наша молитва, она была целеспрямована. Она была, знаете, к цели и шла. Чтобы мы помолились, если вдруг нас сейчас разбивает какой-то страх внутри, чтобы он во имя Иисуса Христа ушел. Чтобы, если мы где-то, знаете, я этого не знаю, но если мы где-то внутри перестали доверять Богу, скажи Богу об этом: Господь, помоги мне доверять Тебе, подкрыть свое сердце и полностью верить Тебе, что те будущее, которое придет, если я его застану, то я буду полностью доверять Тебе. И то, как Ты предназначил, Ты проведешь. И дашь силы, потому давайте склоним свои колени и помолимся к Богу.
Слава Господу, браття, сестри, за Господню милість, за подарований Господом час. Маючи цю можливість, ми прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господнє. Згадуючи ті події серед, можна сказати, робочого тижня, Господь дав таку можливість нам порозмірковувати над Словом Господнім і щось його для себе взяти, навіть із тих прикладів, що Господь нам залишив, із життя свого, життя апостолів. І та подія сьогодні, яку ми згадуємо, біблійне життя Ісуса Христа, вона також нас, сьогодні багато ми чули вже зранку про ту подію, що ми можемо для себе взяти, як воно буває в житті. Я б також хотів би про цю подію для нас нагадати і залишити деякі думки. Євангеліє від Луки, 9 розділ з 28 віршу. Через 8 днів після цих слів він, тобто Ісус Христос, узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети. Один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». І він не знав, що говорить. Така подія. Євангеліст Лука для нас залишив таку подію описану. А що преображення, браття, сестри, для нас означає? Це означає отримати новий образ, форму, вигляд, зробитись іншим, тобто кращим. Це означає преображення. І перше всього, браття, сестри, коли ми звернемо увагу на цю подію, сьогодні вже зазначалося, і ще б я хотів би для нас зазначити, перший крок до преображення, до якоїсь нашої зміни в нашому житті, це все ж змінюється. Ми ж хочемо змінюватися в житті, чи навіть і в тілесному житті, коли ми живемо, працюємо, ми стараємося удосконалитися в роботі своїй, якимись методи роботи міняємо. Для чого? Щоб удосконалитися. А це все оце преображення виходить. А тим більше для нас, як християн, як тих людей, які повірували в Господа нашого Ісуса Христа, нам потрібно змінюватись, нам потрібно преображатися. І першою умовою для преображення це є молитва. Сам Ісус Христос, як ми бачимо із цього навіть місця Слова Господнього, що Він вийшов на гору, взяв учнів своїх і почав молитися. І коли Він молився, Він почав преображатися. Це для нас є перший такий крок. Нехай би Господь, браття, сестри, дарував нам таку бажання, може якусь як чи охоту, чи самому більше часу шукати, щоб молитися. Тоді ми зможемо якісь кроки робити в тому, щоб преображатися, щоб мінятися. Я не кажу за земне, я кажу за духовне, за наше життя. Ми живемо повсякчасно в наших домівках. Скільки часу? Ми небагато часу проводимо в церкві, навіть на тиждень. Маємо приблизно 4 зібрання в тиждень. Це зовсім небагато часу проходить. А ми живемо повсякденним життям, в сім'ї, на роботі, серед людей. І так часто буває в нашому житті, що ми преображаємося тільки на 2 години нашого зібрання. Приходимо гарно вдіті, наша поведінка є досконалою, ми слова можемо не сказати, ми лишній крок не ступимо. А які ми далі? А які ми поза домом? Виходимо з дому молитви, приходимо. Я говорю для всіх нас і для себе говорю, є в чому поправлятися. А які ми є поза домом молитви? Що ми робимо? Ми прийшли, преобразилися, посиділи, показали, щось, може, ще сказали. Вийшли і знову преображаємося. Але це не туди кроки, це не преображення. Це зовсім не те. Господь хоче, щоб ми преображалися, щоб ми мали стабільно, ви знаєте, так стабільно мінялися і удосконалювалися. Нехай Господь нас в цьому благословить. Но я б хотів би ще на одну деталь таку звернути увагу тут, де євангелисти ті не нагадують, але євангелист Лука нагадав для нас за Петра і інших учнів, які були зморені сном. Вони, каже, були зморені сном, а як прокинулися, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. Учні, то
Я собі так розсуждаю. Та ми такі, я, мабуть, на їхньому місці, та не мабуть, поступив би, мабуть, так само. Було б так. Здається, Ісус Христос взяв по-особливому, це щось має ж бути, правда? Щось має відбутися серйозне, раз взяв трьох, відділив від всіх людей, відділив від із 12 вибрав, трьох, іде на гору, високо піднімається, і вони сплять. Сьогодні казали, говорилося зранку для нас, були зморені, потомилися, да, але це якось особливо. Але при тій особливій, навіть при славі, яка явилася з неба, і ті люди, Ілля і Моїсей, які з'явилися з неба у славі, і Ісус Христос преобразився, і одежа, і лице Його все сіяло, а вони сплять. Так буває в житті. І вони сплять. І що говорить про людей? Що говорить про нас часом? В зібраннях чи ще десь? Якщо коли Ісус Христос був, тоді в славі явився, а учні сплять. Ну, це то не похвала, і то нічого, і для нас то не похвала, але то є факти, браття, сестри. Всі ми є люди, і ми в однаковому тілі, як і ті учні. Може, ми ще й гірше поступили би на їхньому місці, по-іншому. Але ще я на що хотів би звернутися. Коли вони відходили, то Петро звернувся, каже: «Господи, нам добре тут бути. Давай ми построїмо тобі намети. Одного тобі, одного Іллі і одного Мойсею». І Лука зазначає, каже, він не знав, що говорить. Так часто, браття, сестри, в нашому житті буває, на що б я хотів би звернути нашу увагу, так часто в нашому житті буває, да? Проснулося, хтось нас швидко збудив, і ми не знаємо, що говоримо. А потім зранку нам говорить, що ти говорив, що ти наговорив. Я ж нічого не говорив. Буває таке, що ми не знаємо, що говоримо. Проснулися, не готові були до того моменту, він не готовий, він не чекав, що таке його чекає, Петра. Такий момент, знаєте, як різко стався в його житті, незрозуміло, звідки що, сяйво, слава така, що говорить, він сам не знав, що говорив. Давай будемо щось тобі строїти. Що строїть? Для чого? Вони вже на небо написано, що їх уже не стало. Ще одне місце хотів би подібне для нас нагадати, Євангелія від Матвія, щось подібне перекликається, уже відома для нас притча Ісуса Христа, Євангелія від Матвія, 25 розділ. З 4-го віршу прочитаю. «А мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію». А третій вірш. «Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії. Оскільки молодий запізнювався, усі заздрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: „Ось молодий, виходьте йому назустріч“. Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: „Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть“. А мудрі відповідають, у відповідь сказали: „Щоб часом не забракло і нам, і вам, краще підійдіть до продавців та й купіть собі“». На що я хочу звернути увагу? І тут така сталася подія. Чекали жениха. Ну, там по-різному це толкують, але я хочу цей уривок, момент оцей взяти. Чекали жениха. Здається, така ж серйозна подія, але позасинали. В чомусь була причина. Чи замучені, чи ні, ми знову ж не будемо говорити. Сам факт, що заснули. І ось крик, жених іде, різко, треба проснутися, що робити? Учні проснулися, не знали, що робити. Ці проснулися, щось треба робити. Мудрі були вже готові до того, що до таких, як кажуть, екстрених ситуацій в нашому житті, чуємо такі вислів, да, чи в державі, чи ще десь, до екстрених ситуацій потрібно бути, щоб готові були служби, чи там, наприклад, якесь наводнення, чи якийсь пожар, чи засуха, до всього потрібно бути готовим. І ось приходить момент, жених іде, всі встали, 5 було готових, а 5 було не готових до цього. Що робить? Масла не вистачає. А що робить? Не готові були до цього моменту. Мудрі були готові до цього моменту. Учні тоді, коли проснулися, Петро не знав взагалі, що говорить з того всього. Браття, сестри, за що я хочу для нас сказати? Ми живемо сьогодні в такий час. Можливо, воно щось подібне, як тоді Ісус Христос розказав цю притчу. І серед цих, ви знаєте, турбот, я так для себе розсуждаю над цим місцем, серед тих забот, турбот наших, всіх переживань, воно може і так виходить, що ми часом засинаємо, що може притупляється наша якась уважність, ще щось, часом може щось стається, так стається. Але наскільки ми готові? І тоді вдруг щось стається в нашому житті, якась нештатна ситуація, чи така ситуація, якої ми не чекали в нашому житті. Чи ми готові до того моменту, що це станеться? 5 було готових, бо в них каганці були наповнені маслом, і вони не переживали. Да, так сталося, вони не побоцтвували, вони заснули, але момент, і вони поправилися, і вони знали, що далі робити.
А немудрі уже не знали, що робити. А що немудрим було робити? Уже варіантів не оставалося. Ідіть шукайте масло, ми вам своє дамо, у нас не буде. А де шукати вночі? Ну десь вони знайшли його, по-відімому. Прийшли, але вже було пізно. Пізно було готуватись. Сьогодні ми, браття, сестри, живемо, поки є добрий, благоприємний час. Ну прийде момент колись, та як для тих учнів, як сну буде. Побачили славу, побачили Христа в славі. Бо Ісус сказав їм, що побачать деякі царство небесне. Побачили царство Господнє, вони це все побачили, момент, і не готові до того були. Петро не знав, що робити, Петро не знав, як поступити. Сьогодні ми маємо час готуватись. Притчу одну Ісус Христос розказав за такого нерозумного багача, але там є такий хороший момент, із того всього можна взяти, що дуже гарно вродив урожай. І той багатий чоловік, ну, по-нормальному, ну так, по-людськи, він... Ну, розумно поступив, бо каже, в мене вже дуже багато урожаю, в мене не вміститься усе, то я ці старе зламаю, а нові побудую, ті житниці, і в мене вже було багато добра. Звісно, він неправильно вирішив їм розпорядитися і неправильно вирішив поступити, але сам момент, що в нього була можливість заготовити, і він вирішив, що його треба зберегти. Так само Йосипа ми можемо взяти. Він правильно зробив, коли був в Єгипті. Він готовився до того моменту. Рік проходить, все нормально, хорошо, урожай родить, другий родить, третій, четвертий, шостий, сьомий рік гарний урожай. Я думаю, що по-людськи там могли б люди казати, що ти робиш, для чого ці стройки, для чого ці розтрати державні, для чого стільки труда, для чого людей забирати. Але прийшов момент, коли треба було як серед сну, знаєте, раз як від сну пробудиться, і що робить? Є, було в Йосипа чим годувати народ, навіть і свій народ рідний, свою родню вдалося спасти, бо він був готовий до того моменту. Ми маємо час цей, нехай Господь нас благословить, браття, сестри, поки є можливість, поки є добрий, благоприємний час, що ми поправили свої каганці, наповнили їх. Якщо в нас є якісь старі такі недобрі, може, знаєте, наші кладові чи маленькі якісь, то є ще добрий, благоприємний час, щоб туди багато що вмістити, багато добра вмістити. Може, щось розвалити треба, може, щось перестроїти треба, а це все ж треба. А взагалі, чим заповнені наші кладовки, чим наші світильники сьогодні заповнені, це тільки знаємо ми і знає один Господь. Чим ми наповняємо наші світильники, наші кладовки навіть, чим ми кожного дня наповняємо, те ми і маємо. Прийде момент один в нашому житті, може, нежданий. Може навіть і не прихід Ісуса Христа іще в даний момент, але якась ситуація станеться в сім'ї, в житті, на дорозі, десь, щось. А ми можемо бути до того не готові. А Господнє Слово нас закликає, показує нам, що є можливість, потрібно готуватись. Тому, браття, сестри, поки є можливість, поки Господній день добрий, благоприємний, мирний і спокійний, нехай би ми зауважили це, маючи цю можливість, що ми готовились, що ми щось перебудовували, що ми наповняли оливою світильники, свої кладові наповняли чимось добрим добром, якого б нам хватило би, може, як той чоловік казав, нерозумно хоч казав, на довгі роки мені хватить душе. Так і само нам сьогодні, щоб переглянути це все, наскільки нас там запасів хватить? Чи хватить, поки може щось станеться, як ті нерозумні, вони задрімали, і той момент, коли вони дрімали, видно ті світильники, чи горіли, чи не горіли, може ще й горіли, але прийшов момент, і треба поправляти світильник, а вже нема чим, немає чим заправити його. Так само буває, і так само буде, так само є і буде в нашому житті. Тільки все залежить від нас, наскільки ми до того моменту будемо готові. Нехай Господь нас, браття, сестри, благословить і те служіння, яке є перед нами. Ми попросимо Господнього благословіння, йдучи в цій молитві до Господа, попросимо Його милості, щоб дав нам мудрості, правильне розуміння, переглянути наше життя, вичистити, може, наші кладовки, те все, чим нас заповнено, викинути той мусор, те сміття, щоб для чогось доброго... ті полички в наших кладовках приготувати. А коли ми будемо це робити, Господь нас благословить, і Він нам допоможе, коли із нашої сторони буде бажання. Нехай Господь нас благословить Господу, нехай буде слава. Схиляємось перед Господом і молимось. Я не знаю, як зумів
ти всіх нас полюби, ти кожного тут на землі. Я не знаю, як один ти постраждав, щоб жити разом вічно ми могли. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на словах, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на словах, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, я не знаю, чом не кожен вірить слово Боже, тож у ньому сила є. Я щаслива, що дорогу я знайшла до нього, мій віра моя підросте. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на словах, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить твоя. Ісус, амінь. Слава Богу! Брати і сестри, я так повертаю нашу думку до, що була зосереджена в самій першій проповіді братом. Гора преображення тих, котрих він вибрав і покликав собою, і ті заснули. Пробудившись, що це так написано. Вони увиділи. Другий місяць брат напоминав 10 дєв. Написано, все уснули, но в полночь раздався крик. Що говорить нам Боже Слово, напоминаючи про світ на місяць священне писання нам, нашому собранні? Що маємо робити ми, як ми в такому состоянні? Написано, все уснули. І мудрі, і не мудрі уснули. Но в полночь раздался крик. Вот жених йде. Виходите навстречу йому. Не знаємо, коли роздаться цей крик для нас, живучих на землі. Хоча в свій час учні знімали питання перед Господом Ісусом Христом. Не всіє ли время восстанавливати царство Ізраїлю? І відповідь засобана, конкретна, проста і доступна для нас сьогодні теж. Не ваше діло знати времена і сроки, які Отець положив своєї власті. Не ваше діло. Є виход, добрий совет із місяця священного писання відносно цього, що я не повторив уже, що брат з самого початку говорив для нас, читаючи ці місяця священного писання. Нам сьогодні говорить в цьому собранні такими словами: «Встань спящий, воскресні з мертвих і освятить тебе Христос». Слава Богу! Але встань! Встань, спящий! Бо тоді, коли роздаться крик, буде пізно вже. Зараз, каже, встань! І я над чим розумовувати сьогодні, да, як обично, сьогодні по всіх собраннях читали ці місця, вони повторюють з братами. Я читаю розділ, який брат останні два вірші прочитав, я читаю з самого початку. Другий лист до Коринтян, третій розділ, першого віршу. Хоча я перед ним хочу ще нагадати таке місце священне писання, де говорить тако до Галати апостол Павло пише. Четвертий розділ, 18 вірш. Хорошо вревнувати в добром завжди,
а не в моем только присутствии у вас. Добре ревнували. Люди ревнували, але ревнували, коли приходив Павло. При його присутствии. Але тут він пише далі так. Діти мої, для котрих я знову в муках рождення доколи не зобразиться вас Христос. Порядку не було. Вже Христос не відображався. Не було преображення, яке було в свій час. Воно вже ушло від людей. Не стало його. І тут він пише так. Хотів би я тепер бути у вас і змінити голос мой, тому що я в неудумленні у вас. І коли ми читаємо цей лист апостола Павла, то ми знаходимо таке місце священне писання, де він говорить. Я читати його не буду, повторюю тільки, деко нагадаю. Он є смислений як Галати, начавши є духом і оканчуючи плоттю. Люди почали правильно, духом прийняли Боже Слово, яке заніс апостол Павло, покаялися, вступили в заповідь з Богом, але пройшов певний період часу. І ось що він пише в неудумленні про віруючих людей. І давайте уважно слухаємо кожний вірш, я читаю цей шість розділ. Так що наставимо себе вислухати кожний вірш. Третій розділ. Неуже ли нам знову знайомитися з вами? Якщо взяти до Галати відданий вірш цього розділу, чи декілька слів, про те саме, я би сказати, в недоумінні Павло про те людей. По якій причині? Він каже, що ви маєте повноту дарів Святого Духа і вже в ожиданні пришествия Господа Ісуса Христа. Але не що произошло в церкві. Я не напоминаю те, розуміємо, читаємо, коли Боже Слово. Ми знаходимо, що там произошло. От як я тако розумію, часом і пригадую бесіди. Людей іншого визнання трошки, то вони, я скажу просто тако, я на свої власні уші, що я чув, що вони навіть і не признають такої церкви, як Коринська церква, і взагалі цих листів. Що нам таке робилося? Люди не дивляться, що церква обладала повнотою дарів Святого Духа, а подивись на те, що гріх вийшов в церкву, а де його нема сьогодні. Я так пригадую сьогоднішній день по особливому, такий момент буває в сіті нашому, ну, дають тут замечання, бо велика сім'я, дивимося, дітей багато. Вроді всі як діти, тато кажуть, хороший, мама хороша, прикладним життя веде. Всі діти хороші, ну, один синок чи дочка. Дай такий є вираз серед людей. В сім'ї без роду не буває. І так і тут буває, братці і сестри. Але він тут пише, неуже ли нам знову знайомитися з вами? Неуже не нужны для вас, як для некоторых, одобрительні письма к вам или от вас? Ви наше письмо, то є преображення життя, про що сьогодні брати напоминали, ми священне писання. Преображення, я так сижу, де згадав, випадок, брат Павло, коли-то свідкувавши там в домі молитви, коли він працював, їздив в Росію, прийшла неділя, я думаю, пам'ятаєте, це все, коли свідчення було його в собранні тут у вашому. Неділя, хочеться в собрання. І так само, коли приходилося мені бути, але я був в такому місці, де якраз і було собрання зразу, на місці зразу. От. Неділя, куди вийти? Зодягнувся, буду йти. Куди йти? Але йду. І кого слів? Молоду сестричку слів. Він не питав, хто вона, що вона, куди вона йде. Він прочитав. По тому, в чому вона є, пішов і куди зайшов. Вдома моліти, правда? Слава Богу. Так що нам повинно грепко задуматися. І далі він говорить так. Ви наше письмо написано є в серцях наших, узнаваємо, читаємо всіми чоловіками. Тобто жив преображається з корня нашого, повністю має бути. Ви показуєте собою, ми маємо показати, кожен зокрема. Ви показуєте собою, що ви письмо Христово, через служення наше, написано не чернилами, но Духом Бога живого, не на скрижалях каменних, но на плотяних скрижалях серця. Воде має бути написано. Каже, в серце моєму сокрилі слово твоє, що мені не грішить перед тобою. Не на каменних, а на плотяних серцях серця. Таку уверенность ми імеємо Бога через Христа.
не потому, чтобы мы сами способны были помыслить, что от себя, как бы от себя, но способность наша от Бога. Ну, якщо торкнутися цього питання, іноді можна чути, дехто святкує з братів, або ми нам дозволяємо сказати. Ну так, ну служителя, браття, проповідники, вони проповідують. Хористи участвують в співі постійно, нам і хто такий є? Слухайте уважно, ми не маємо камісто здібності. Неправду кажемо і думаємо. Слухайте, що написано нижче. Хоча я по 35 вірш, не тому, щоб ми самі способні були помислити, що від себе, як би від себе, но способність наша від Бога. Он дав нам, і що він нам дав? Способність бути служителями Нового Завета не букви, но духа, тому що буква убиває, а дух животворит. Я над чим задумався, дав способність мені і кожному із нас робити Божу працю. Свидетельствовать о имени Господа нашего Иисуса Христа. Если же служение смертоносным буквам, начертанное на камнях, было так славно, что сыны Израилевы не могли смотреть на лице Моисеева по причине славы лица его приходящего. Оно приходило, та слава. Моисей мусил покрываться, про что мы читаем. То далее он говорит так, то не гораздо, не более должно быть славно служение Духа. Ибо если служение осуждение славно, то тем паче изобилуют славою служение оправдание. То прославленное даже не оказывается славным всей стороны по причине преимущества и славы последующего. Последующего. Ибо если приходящее славно, тем более славно пребывающее. Имея такую надежду, мы действуем с великим дерзновением. Братья мои, сестры, как сегодня важно задуматься. Имея, мы с детством, с великим дерзновением, потому что получил благодать от Бога. И не так, как Моисей, который полагал покрывал на лице свое, чтобы сыны Израилевы не взирали на конец приходящего. Но у них ослеплены, ибо то же самое покрывало до ныне остается неснятым причинением Ветхого Завета, потому что оно снимается Христом. До ныне, когда они читают Моисея, покрывало лежит на сердце их. Но когда обращается к Господу, тогда это покрывало снимается. Далее, брат, читаю, я повторюсь. Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. И останний вирш, мы же все открыты лицем, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы, славу, как от Господня Духа. Апостол Павло в данном выпадку смело говорит про состояние своего хождения пред лицем Божьим. Что сказать могу я, как не знаю, что мы преображаемся. Братья святые, яким, якби сказати, ну, по місцях писання, то воно є многоогранне преображення нашого християнського життя. Якщо взяти те, що апостол Павло написав, то пригадаємо його минуле життя, правда? Минуле життя. Яким воно було? Я не буду його читати цього місяця священне писання, але пригадаємо, є в трьох місцях написано в Діянні апостолів, де він сікує про себе, останнє це говорить 26 розділ. Де він стоїть перед царем Агрипою перед тим, як мав бути відправлений до Риму. До Риму відправлений. І що він там говорить? Читайте, ви знайдете там. І далі, коли ми читаємо останні вже вірші, прибувши до Риму, браття сестри, покривало. Ви обратіть внимание, люди читали Моїсея на той час. Апостол Мосвій, пережувши великою Божою благодать, проповідуючи Євангеліє Царство є Божия, доносить слово і знесе є Писання, говорить для нас те, що некоторі согласили, що він говорив, а некоторі ушли, не хотіли мене слухати, покривало не зняти. Браті і сестри, якщо сьогодні подивитися на наше християнське життя, як ми ходимо і як ми преображаємося, це і важливо, хоча є важно сьогодні глибоко подумати мені і кожному із нас. Обратіть внимание на положення Закхея. Людина, яка тільки яку ненавиділи євреї, хоча він теж єврей був, але вчитали його слугою, бо так було, він був начальником митарі, ну, по-українськи там написано зирчиком, але це був чоловік, який налоги збирав. Як він збагатів, Біблія нам не говорить, я не хочу нічого додати. Питання на тому говорить, що він був чоловік дуже багатий, але желав видіти Ісуса. І іменно те желання його произвело повне переворот його життя, повний ще. То є іменно прийшло преображення, якщо взяти, аналізувати це і все. Він тільки хотів, але мав би ростом. І підійшовши до смоковниці, Христос каже, Закхей, садись скорее, ібо мені треба зробити в тебе вдома сьогодні.
І він прийняв його з радості. Що люди думали, другі євреї про його, до кого він зайшов? Але обратіть внимання, саме головне, чим, як я сказав, многогранне преображення в нашій християнській житті має бути. В даному положенні місця священне писання Закхея ми знаходимо про те, що коли він почув оцю мову людей, люди, які його осуждали, люди, які його осудили, які мене виділи, які його презирали, він почув оці слова, які він які говорив людей, каже, Господи, амінь. Продане імення, половина імення роздам нищим. Чуєте? Як і зміняється життя людина, яка брала, а сьогодні готова продати і роздати другим. А кого чим обідів, воздам четверо. Це є важно, це є служення духа. Це служення не букви, це преображення житті чоловіка. Життя чоловіка, яка має іменно образатися в нашому життю. От і останній вірте, що брат читав. Господь є духа, де дух Господній, там свобода. Браття мої сестри, наскільки я сьогодні маю свободу від Божого духа в своєму серці? Де дух Господній, там свобода. Це є важно сьогодні подумати. Подумати нас. Не то, що про що написано на місці священне писання. Брати читають, брати говорять, брати повторюються. Можливо, комусь це не подобається, але ми це повинні робити. Повинні робити, але не тільки дивитися на те, що не все состояння, про те, що він преобразився, одежі зробив блистаючими, як сніг, як беліщик на землі не може вибереть. Братья мої сестри, це говорить болі для нас, о нашому состоянні, о нашому повсякденній житті, о нашому ходженні перед вічним Богом, якові одежди на існого дня в тебе і в кожного із нас або отче. Ібо є ще немного, дуже немного грядущий прийде, і не умерли праведною верою жив буде. От іменно сьогодні состояння нашої житті, яке має бути перед лицем вічного Бога. Як я самого початку напоминав, відносини наші перед Богом, або отче, амінь. Якщо взяти за самого Моїсея, що я читав, я написав, я не буду читати цього місяця священне писання, 34 розділ, 34 вірш, що там починається. Іменно положення, коли він сходив з гори. Він не був нанизу, якщо аналізувати життя Моїсея і людей, яких він вивів, то обратіть увагу глибочайше на те положення. Моїсей стоїть в Совєті Божиєм, алілуя. Моїсей говорить устами к устам з Богом, амінь. Він приймає слова закону Божої правди, як має Ізраїль, жити виконавши волю Божої, але отче. Бог відкриває велике і драгоценне обітування. Він стоїть в істинному Божим совєті, в Божій славі, в Божим присутствує, але отче. Що люди казали нанизу? Люди сказали нанизу, ми не знаємо, що це було з цим чоловіком, з Моїсеєм. Не знаємо, що зробилося. І ми способні подумати, що зробилося з кимось, правда? І так і тоді було. А Моїсей стоїть. І присутствує Боже, я сходить згори так, що лице сіяє. Видно, де він був. І сьогодні, браття і сестри, я багато є прикладів біблійного тих священних писань відносно цього состояння нашої християнської житті повсякденно. Де Дух Господній, там свобода. Як є важно сьогодні задуматися мені і кожному, браття і сестри. І як я напоминав, стань спящий, воскресни з мертвих і освятить тебе Христос. Але ми маємо встати, і не іначе. Не іначе, якщо наше життя не змінюється, ми не переходимо від сили в силу, від віри в віру. І не преображаємося, ну то треба глибоко задуматися, брати серце, що може трапитися з кожним із нас, коли ми в такому состоянні. Бог є дух, Бог є дух. І сьогодні є важно. Важно, що Христос проповідуючи Євангелію каже, а поклоняючи, ми повинні поклонятися в Духу істині на всякому місці. Не просто дето, не просто, що ти сьогодні глибоко повинно нам задуматися, наскільки преображається і сьогодні моя життя, наскільки вона преобразилася на сьогоднішній день. Так, да, вона преобразилася, може, в свій час, і вона така була. Але такого слухаю, свідчення сьогодні дивиться, я вам прямо таку скажу, на печальне состояння наших служень і присутствує членів церкви, в будь-якій церкві сьогодні. Де наші брати, де наші сестри багато? Чому? Що в'яже людей? Я сьогодні прямо себе сказав, коли виходили дещо одному із братів, скажи мені, скільки в нас молодих братів, що приклеїло їх до скамейки? Чого вони сидять прив'язані? Що тримає, що пов'язало. В собранні почти немає. На проповідь нема кому сьогодні молодих стати, зайняти старчі місця. Поки живі, можемо поправити, можемо наставити, можемо сказати, що пов'язало. Я не хочу говорити, ми знаємо добре, що в'яже сьогодні. Браття мої сестри, і є сьогодні питання глибоке перед нами. Брати і сестра, задумайся сьогодні глибоко.
Наша жизнь має преображатися. Ми маємо бути письмом Христовим, читаємо і узнаваємо всіми чоловіками на всякому місці. І так каже, обращається апостол Павло, і так желаю, щоб йому вже на всякому місці. Воззивали чисті руки без неба і сумнення. То є сильно преображаюча життя, воззиваються чисті руки без неба і сумнення. Життя во Христі, життя Христос. Життя має, Христос має відображатися в нашому житті постійно. Де б не було, як би не було. Як би не було. Є певно, що некоторі свідчення про людей, де так, ну, щось прийшло мені сьогодні таке свідчення за одних, за минулі часи людей, які 15-20 кілометрів собрання, з роботи в тому не приходять, 15-10 кілометрів до пішки в собрання, ніч в собрання на рано тільки приходить додому. Браття мої сестри, це горення є, це горення сьогодні. Сьогодні нам 2 часа, чи 1,5 години є важко висидіти. Чому? Браття і сестри, є причина в кожному з нас зокрема. Чому я так обратив внимание один раз такий момент на священне писання, де пророк Єремія говорить? Он влек меня по тому и превозмог. И я увлечен им. Я увлечен им. Я задаюсь вопросом сегодня, важным вопросом, який стоит перед кожним из нас. Он влек меня и превозмог. Питання, чого не превозмогає? Він влече. А превозложення в нас нема ніякого. Багатьох, я не кажу за всіх. Тому що іноді, коли тако, ну, трошки не добавлюся, то дають замечання і говорять, що чого ти всіх туди тулиш. Але ми повинні самі розуміти, браття і сестри. Ми повинні знати, що ми якими час живемо. І що чекає кожного з нас. Сьогодні, як я напомню, говорю, і наблюдаєш, коли дивишся, весь світ, кожна держава сидить на пороховій бочці, яка в будь-який момент може зірватися. І воно так буде. І воно так буде. І є сьогодні важно. Є спеціальне таке псалом. Наповни сосуд твій єлеєм. Доперні, на встречу Христу виході, наповни. Наскільки сьогодні наповнено місце суд? Десь є 5. Світильники гаснуть. Браття мої сестри, а я скажу, що сьогодні найвеликий жаль. Якщо такі він гасли, то сьогодні багатьох вже погасли. І треба сьогодні думати. Образ життя нашої має змінитися кожної мгновені житті. Щоб ми отображанням був Христос на всякому місці. Не просто, знаєте, іноді буває моменти, коли тако приходить слово, дай, дещо бачиш, дещо чуєш, дещо проходить в житті. І буває так, особливо це торкається братів. Бо тому що я сам скидав такі моменти. На слово, що я віруючий, а діло в праці покажи. Чуєш? Це є важливо. І тому будемо старатися виконувати волю Божу у душі в повсякденному житті. А ім'я хай прославиться тут на землі вічності. Амінь. Как лань желает, как лань желает потоком воды, так желает душа, так желает душа моя к тебе, мой Бог. Что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Ты уповай на Бога, ибо я буду вечно хвалить Его днем свою милость, днем свою милость ты явишь, Господь, ночью песнь у меня, и молитва летит моя к тебе, мой Бог. Что унываешь ты, душа моя? И что смущаешься? Ты уповай на Бога, ибо я буду вечно хвалить Его. Жаждет душа моя к Богу живому стремится душа. И когда я приду, и когда я явлюсь перед лицом Твоим, что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Ты уповай на Бога, ибо я буду вечно хвалить Его, буду вечно хвалить.
Слава нашому Господу, браття і сестри. Як сестричка нам співала, що нам немає причини для того, щоб нам унивати в нашому житті. Нам потрібно завжди славити і дякувати нашого Господа. Ми є щасливі в тому, що ми пізнали нашого Господа, що ми є в церкві Господній. Це є велике щастя, це є велике багатство. Ми сьогодні святкуємо цей день преображення нашого Господа Ісуса Христа. І ми, і малі, і старші, і в середніх роках сходимося на це місце, чуємо Слово Боже. І для нас Господь оставив цей великий клад. У нас є про що говорити. Казалося б, така одна подія, так небагато читаємо з цього, а скільки ми можемо розсуждати, скільки ми чуємо проповіді і зранку, і ввечері на цю одну подію, в нас є про що говорити. І християни, вони мають оце багатство, це Слово Господнє дане для нас. І в нас є про що говорити, в нас є про що розсуждати, і ми навіть в такі святкові дні ми можемо брати щось для своєї душі, і не тільки в святкові дні, на всі, можна сказати, случаї нашого життя Слово Боже є. Чи то свадьба, чи то похорон, чи то якесь новоселіє, чи відкриття дому молитви, чи якесь свято, як ми говоримо сьогодні. На всі случаї житті в нас є Слово Боже. Ми щось можемо прочитати, щось можемо сказати, про щось можемо порозсуждати, щось для себе взяти. Це є багатство. Люди цього світу не мають такого. Я чув, розказував, одна сестра розказувала, це десь було чи в Казахстані, десь чи в Росії, один похорон, помер брат, він працював десь на шахті, можливо, ще таких не старих роках, помер, і тут похорон, поприходили люди, прийшли із роботи, там начальство все поприходили, щоб провести останню дорогу. Ну і там проходить похорон християнський, браття проповідують, благовествують, кожен встає, щось говорить. Ну, предложили, кажуть, може хтось із того колективу робочого щось скаже. Ну хто, ці переглянулись, хто скаже? Той, кожен познизу, ну хай парторг скаже. Вийшов той парторг, став, думає, не знав, що сказати. Ну що, каже, ну там Іван Петрович, як там, будь здоровий. І все, і став, і, знаєте, ці всі так попереглядалися, подивилися. Нема що сказати в людині, нема що сказати. У нас сьогодні є що сказати, у нас є про що розсуждати. Бог оставив нам це багатство, цей клад. І ми, каже, як апостол Павло каже, о, бездна багатства премудрості і ведіння Божі. Це бездна, яку ми не можемо вичерпати. І це дано для нас. Сьогодні ми говоримо про преображення нашого Господа Ісуса Христа, як це відбувалося. От, і це преображення, коли ми так дивимося, як воно відбувалося, це було, можна сказати, як тою підтримкою для Ісуса Христа. Коли явився Мойсей і Ілія, ми читаємо, що вони говорили про його ісход. Можливо, вони розсуждали, говорили, як має Христос закінчити, як він должен пройти цей шлях до кінця, про його ісход, про його страждання. І це, можна було сказати, таке підкріплення для самого Ісуса Христа. Було підкріплення. Для учнів преображення нашого Господа Ісуса Христа теж щось значило, їхня віра укріпилася. Вони побачили, вони почули голос із неба, що це Син Божий. Це Син мій улюблений, Отець Небесний проговорив їм в той час, це Син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Вони побачили славу Господню, Христос преобразився, лице його просіяли, одежа змінилася. Вони побачили цю славу, це все явлення, їхня віра, вона укріпилася. Вони повірили, що це дійсно Син Божий. І потім апостол Петро в своїх посланнях свідкує, я не раз напоминаю це місце Писання, каже, що ми нехитро сплетенним басням послідували.
Це не якась видумка про Ісуса Христа, про Євангелію, про це свідчення, яке вони свідкували, проповідували. Каже, ми не хитро сплетеним басням послідуємо, ми самі були очевидцями Його величі, Його слави. І це, знаєте, не один Петро це бачив. Якраз так Божий промисел був, щоб взяти три учня. Нутром, може, одному щось показалося, щось приснилося. Ні, а трьох є свідки ще. Трьох вони бачили цю славу Господню. Христос преображався перед ними. І це укріпляло їхню віру. Вони знали, в кого вони увірували. Вони йшли і сміливо проповідували про Господа, про Ісуса Христа. Що для нас значить преображення? Що ми сьогодні взяли, чуючи ці проповіді? Я думаю, що багато думок сьогодні ми могли взяти. І ми, я думаю, саме головне, що ми зрозуміли, що це нам треба преображатися. Нам треба постійно преображатися. Для того прийшов і Господь Ісус Христос на цю землю, щоб ми змінилися. Преобразитися – це стати лучшим, стати кращим. Преобразитися, зміниться, стати лучшим, стати кращим. І в цьому є воля Господня, щоб ми змінювалися, щоб ми ставали лучшими, щоб ми ставали кращими. Апостол Павло в посланні до римлян в 8 розділі, брат Павло зранку прочитував це місце Писання, чи напоминав, 29 стих, він каже так: «Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу сина його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами». Кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу сина його. Оце таке наше предназначення є. Бог предназначив, передбачив, і він працює в цьому напрямку. Бог хоче цього, щоб ми змінювалися, щоб ми робилися кращими, щоб ми преображалися, щоб ми були лучшими, кращими. І як це преображення проїсходить? Яким чином це все воно проїсходить? Ще прочитаю одне місце Писання, 12 розділ Римлянам. Тоже знайоме місце Писання, каже: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. Современний перевод каже: «Постоянно і зміняйтесь, обновляє ваш разум і поняття». Постоянно, не зобразуйтесь цим світом, але преобразуйтесь, перемінюйтесь. Наше преображення, воно починається з переміни нашого мишлення. Апостол Павло говорить, що все преображення наше починається з нашого мишлення. І Бог через своє милосердя до нас дав все необхідне для того, щоб нам преображатися в нашому житті. Щоб наше життя перемінилося, щоб наше життя преобразилося. Він дав Слово Своє для нас. Оце, як я говорив, це багатство, через яке ми можемо преображатися. Він дав благодать Духа Святого для нас, який допомагає нам у цій справі, у цьому процесі. Щоб нам преображатися. От як людину перемінить, як її зробити кращою, як її зробити лучше, як їй переміняти її мову, як сьогодні брат нагадував, чи її одежу, чи її поведінку, як її перемінити? Так не можна, коли не переміниш її мишлення, коли не переміниш її розум. Знаєте, людини помінялося мишлення, і тому вона стала оце все так помінялася в своєму житті. Написано в Слові Божому, ще перших глав ми читаємо в Біблії, що Бог створив людину за своїм образом і своєю подобою. Бог створив людину досконалою, по Божому образу, по Божій подобі. Це була прекрасна людина. Але ми бачимо, що гріх, який ввійшов в світ, він змінив людину. Гріх, він змінив людину. І людина потеряла той образ Божий.
Людина потеряла общення з Богом. Вона не має общення з Богом. Гріх розділив людину з Богом. І коли людина відділилася від Бога, коли людина не має общення з Богом, вона, гріх її змінив. І написано в Слові Божому Римлянам, ми перший розділ читаємо такі слова, що люди, які, пізнавши Бога, не прославили як Бога, і Бог їх предав таким всяким похотям, вони почали жити по своїх похотях. І каже, перший розділ з 28 стиха прочитаю, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, русський текст каже, «Іметь Бога в разумі, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне, вони повні всякої неправди». От дивіться, людина, яка не вважала за потрібне мати Бога в разумі. Бог віддав, попустив її. Не хочеш мати Бога в разумі, не хочеш промисляти про Господа, не хочеш перебувати в общенні з Богом. Живи, як хочеш, попустив. І в людини почався превратний ум. І дивіться, коли в людини оцей перевернутий розум, що вони роблять? Вони повно всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Коли я, знаєте, прочитую ці всі качества, ми часто можемо і в себе позамічати такі качества, правда? Непослушні батькам діти, горді, там, зарозумілі, і всякі такі всякі речі, наклепники, обманщики. Це все перевернутий розум. Це все Бог попустив, і люди цього світу, які не заботились мати Бога в разумі, це перевернутий розум, це такого не повинно, Бог не створив таку людину. Але це перевернутий розум. І ми бачимо, коли читаємо всі всі качества, як нам треба преображатися. Наскільки нам ще треба преображатися, наскільки нам треба удосконалюватися, щоб нам бути подібними до образу Сина Божого. І апостол Павло говорить нам, як ми читали, що це починається все з нашого мислення. З нашого мислення, щоб ми преобразувалися обновленням ума. Щоб наш розум обновився. Знаєте, коли Ісус Христос прийшов в Гадаринську землю, там був біснуватий. Він написано, що не одягався в одежу. Він там кричав, бігав, всякі речі такі робив, непристойні. І люди боялися навіть тою дорогою проходити. Але коли прийшов Христос туди, коли Христос його освободив от того нечистого духа, цей чоловік преобразився. Люди, які прийшли уже з того міста, дивувалися, каже, побачили його в здоровому розумі, одітого вже, сидів він, слухав. Розум помінявся. Коли розум помінявся, коли помінялося мислення, людина, поведінка змінилася цієї людини. Брат говорив про Закхея, як коли він зустрівся з Христом, як його мислення помінялося. Його, можливо, ніхто не застав би поділитися тим майном. Він, наоборот, чим побільше собі хотів забрати. А тут мислення помінялося. І людина каже, я вже бідним буду давати. Я кого обідив, я воздав вчетверо. Все мислення помінялося, і життя міняється людини. Як важливо наше преображення, що хочу замітити, щоб ми зрозуміли, починається наше преображення з нашого мислення. А як наше мислення преобразить? Як нам, в Слові Божому написано, що ми повинні мати ті думки, які були в Ісусі Христі, до Філіппян апостол Павло говорить. Мати ті думки, мати ті чувствування, які були в Ісуса Христа. Як нам мати оці чувствування, як мати ті думки, як знати оті думки? Господь велику працю звершує над нами, Він нас відроджує, наш розум. Коли ми читаємо перше післання Коринтян, другий розділ, з 10 стиха, такі слова
прочитаємо. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе, бо досліджує дух навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчити, а ми маємо розум Христів. Ми бачимо, що апостол Павло роз'ясняє, що людина проста, тілесна, людина цього світу, вона не може зрозуміти Божих доріг, Божих путей, Божої волі, Божих мислей, Божих речей, вона не може розуміти. Бо каже так, хто може знати, що в людині, крім духа людського? Ви не знаєте, що я всередині думаю, які мої думки, на які мої наміри, ви не знаєте, крім мого духа. Так само, каже, Божого ніхто не може знати. Але нам Бог, каже, дав свій розум. Ми можемо знати думки Божі. Бог вселив нас Духа Святого. Свого Духа дав в наше серце. Бог нас відродив через Слово Боже, через Дух Святий. Бог зробив оцю працю, оце відродження. І людина відроджена, вона знає думки Божі. Вона знає волю Божу. Вона може пізнавати путі Господні. Це велике щастя, це велике блаженство, це велике багатство Бог дав для нас. Божі думки, вони записані в Слові Господньому. Ми можемо читати оце Слово, це Божі думки, це Боже Слово. Ісус Христос до іудеїв, які увірували, читаємо 8 розділ Римлянам, каже, якщо будете перебувати в моєму Слові, то будете пізнавати правду і цю істину, а ця істина зробить вас вільними. Пізнавати. Ви будете перебувати, ви будете читати, ви будете Слово Боже, Божі думки знати. І воно буде щось робити, якусь роботу. У вас розум буде преображатися. Господь це дарував для нас багатство. Будемо цінитися. Будемо вникати в Слово Боже для того, щоб нам преображатися. Я вже так при заключенні, час так скоро приходить, зібрання закінчується цей день, при закінченні цього свята, щоб ми зрозуміли для себе, щоб ми для того, щоб нам преображатися, нам треба, щоб наші мислі преображалися, наші думки. Тоді наше життя буде преображатися. А для того, щоб наші мислі були такі угодні Господу, щоб вони в правильному положенні були, нам треба читати Слово Боже. Нам треба мати общення з Богом. Нам треба молитися, як Христос каже, коли молився, тоді змінилося його лице. Нам треба молитися, нам треба бути общення з Богом. Нам треба Дух Святий. Общення з Духом, з благодаттю Божою, тоді приходить преображення в наше життя. Тоді ми стаємо кращими, лучшими. Ми преображалися в образ нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь нас в цьому благословить і поможе нам в цьому. Ми зараз при закінченні, давайте ще помолимося про це. Нехай нашому Господу буде слава повіки. Амінь.